добриво для наших кавунів. Ось тут у нас десь літру 30 є попелу. Ось такий він у нас. Сипаємо його на 200 літрів води. Коли пройде 5 днів, ми його відсідемо. Осадок той не будемо чіпати, він буде на дні. І перемістимо його в бочку, завеземо на наші баштанчики і будемо їх підживляти таким добривом, щоб наш баштанчик був солодкий. Це найкраще буде добриво. Висипали наш попіл. Зараз його з таким вугіллям ось перемішуємо. І даємо йому настоятися 5 днів. Далі все зверху це знімемо, процідимо і будемо давати в каплю нашим баштанам. Пройшло 5 днів і ми зараз процідуємо наше добриво. Добриво це із попелу, такий настій. Такі угільчики у нас залишаються. І тут у нас 50 літрів, 100 літрів ми процідимо сьогодні, дві таких бочечки, і поїдемо підживимо наші баштанчики. Ось. Привезли наше добриво, кидаємо нашого фільтрика, і зараз будемо підживляти наші баштани. 50 літрів вже майже ми підживили, ще залишилося 40. Зараз краник перекриємо і переставимо на бетон цей. І підживляємо наші баштанчики. Підключили ми нашу капельку. Ось бачимо, як радочком лежать наші кавунчики чудові. Це у нас шугабебі. Підключили каплю. Пускати наше добриво, яке ми виготовили самостійно, калійне добриво, живляти наші баштанчики. І це буде вже у нас остання підживка. Бачимо, вони вже такі доволі вже непогані. Ось погляньте, все. Я навіть і не думав, що шугабебі таке вимахає ось. За ці дні вони вже побільшали. Такі стали чіткі. Всім дякую, підписуйтесь, слідкуйте.